Пані Мирослава, ми говоримо щодо повернення Росії до ЄС, яке саме заявив Трамп. Як ви вважаєте, як це вплине на Україну? Ви знаєте, я не думаю, не варто казати, що я вважаю. Я можу сказати, що кажуть американські оглядачі, як це виглядає звідси. Насправді, ви щойно показали ці кадри Трампа в Білому домі. І насправді він декілька разів повторив одну і ту ж заяву. На наступний день вже біля Білого дому він повторив, що він готовий до пропозиції прийняти Росію в лоно найвпливовіших держав світу. Але треба сказати, що Трамп використовує це все ж таки в внутрішній політичній боротьбі. І насправді він не згадав Крим, і не згадав агресію Росії, він згадав лише Обаму в цьому контексті. І на це треба також дуже уважно звертати увагу. Він, в принципі, воює в цьому процесі не так з іншими проблемами, як з його несумісністю чи небажанням приймати те, що робив президент Обама. Це раз. Друге, я погоджуюся з одним з ваших експертів про те, що Макрон і Трамп про це між собою так кидають м'яч. Насправді це не залежить на цьому етапі ні від Макрона, ні від Трампа. Пропозиція може звучати, можливо, це була як пропозиція, так би мовити, якогось певного компромісу для того, щоб спонукати Росію до певних кроків мирного врегулювання, про які, зокрема, говорив президент Зеленський. Отже, ми вже знаємо, що і Трюдо, і Борис Джонсон, і Німеччина висловилися проти такої пропозиції, проти того, щоб приймати Росію. Так що я думаю, що поки що це на цьому етапі певні спекуляції більше, ніж якась конкретна пропозиція прийняти Росію. Пані Мирослава, щодо виборів Трампа, часто показують і Трампа в ефірі, майбутні вибори будуть. Як вважаєте, хто буде більш корисний для України? Демократи? Ви знаєте, важко сказати, хто буде. Ви маєте на увазі більш корисний, чи демократ, чи республіканець? Так. Насправді сьогодні у Сполучених Штатах існує двопартійна підтримка України. Як демократи, так і республіканці однозначно стоять у нас на позиціях підтримки України в її боротьбі з агресією Росії і, в принципі, в її, так би мовити, трансформації чи створення міцної держави. Тому, насправді, немає принципового значення, хто буде у Білому домі, чи республіканець, чи демократ. Агресія Росії і небезпека Росії визнається всіма сторонами. Росія створює проблеми у всьому світі, і це розуміють як одна, і так інша сторона. Так що немає значення, хто переможе на цих виборах, з моєї точки зору. Дуже дякуємо вам. Мирослава Ганрадзе з США була з нами на зв'язку.